Баварські ключі від українського миру. Про що говорив Зеленський з віце-президенткою США та канцлером Німеччини? Велике переселення на Захід. Як можливе вторгнення Росії спровокувало бум на ринку нерухомості Львова та Ужгорода? І наскільки вже здорожчало житло? Матриця для бандитів. Хто організував найбільшу в історії України хакерську атаку на банки та урядові сайти? Чи вдалося злочинцям викрасти гроші з рахунків українців? Ку відповідь готують наші кібервійська. Ціна паніки. Як воєнна істерія вже вдарила по українській економіці? Чи буде долар по 30, а бензин по 50? Та хто встиг заробити на паніці із імовірним вторгненням? Зневоднення України. Чому з наших кранів тече мертва вода? Та скільки грошей виділила влада на порятунок водоканалів? Вечір добрий. Це подробиці тижня. В студії Олексій Ліхман. Такого адреналінового тижня в Україні не було давно. Загострення по всій лінії фронту. Пропозиція Держдуми визнати так звані ЛДНР. Надумана евакуація з окупованого Донбасу та масова мобілізація там. Істерія довкола можливого вторгнення і промова Володимира Зеленського в Мюнхені, яку вже називають історичною. Про все це ми будемо говорити сьогодні дуже детально. Але спершу про український кордон, про місце, яке останні кілька місяців у центрі уваги світу. І ось тут з'явилися перші, хоча й доволі сумнівні новини. Росія начебто почала відводити свої війська від наших рубежів, принаймні так говорять у Кремлі, і навіть показують відео, на якому танки повертаються у військові частини, а солдати – у казарми. Натомість західні ЗМІ та розвідка не такі оптимістичні. Там не бачать ознак відведення, а навпаки фіксують збільшення військ. Тим часом в Генштабі українських збройних сил закликають людей не панікувати і вірити нашій армії. А ще головнокомандувач звернувся до людей на тимчасово окупованих територіях. Слова, які варто почути всім українцям по обидва боки лінії розмежування далі. Бойовики, підтримувані Російською Федерацією, продовжують загострювати ситуацію, свідомо вводячи в оману жителів тимчасово окупованих територій. Заяви ватажків окупаційних адміністрацій про нібито наступ Збройних сил України та силові сценарії звільнення тимчасово окупованих територій не відповідають дійсності. Вкотре, повторюю, військово-політичне керівництво держави не планує і не проводить наступальні операції на сході України. Єдиний прийнятий для нас варіант деокупації наших людей і територій – політика дипломатична. Та попри всі дипломатичні спроби України зняти ескалацію, ворог накриває вогнем. Цей тиждень на фронті видався гарячим і трагічним. Противник застосовує весь арсенал зброї і військову, і інформаційну. Весь цей час на Донбасі працює мій колега Ігор Левенок. Зараз він на прямому зв'язку зі студією. Ігорю, добрий вечір. Що зараз відбувається на фронті? Чи зменшив ворог обстріли? Вітаю, Олексію. Становище на Донбасі залишається тривожним. Ворог і далі відкриває вогонь із важкого озброєння. Станом на тепер супротивник здійснив близько 60 обстрілів. Атаки відбуваються вздовж усієї лінії фронту і подекуди безперервно. Уявіть собі, сьогодні в районі Богданівки позиції українських захисників ворог накривав щільним вогнем 9 разів, біля Мар'їнки 7. А це сотні снарядів, випущених по наших армійцях. Відомо, що один боєць зазнав осколкових поранень. Так, противник задіяв артилерійські системи калібру 152 мм та 122 мм. Міномети калібру 120 мм та 82 мм. А також гранатомети різних систем. Ну а окупаційна влада на непідконтрольній території і далі під виглядом евакуації масово вивозить мешканців до Росії. Ось відео, як в Горлівці людей завантажують у поїзди. До того ж, на тимчасово окупованих територіях триває мобілізація. І за інформацією, яку оприлюднила український омбудсмен Людмила Денісова, там призивають навіть неповнолітніх хлопців з 17 років, що суперечить міжнародним нормам та конвенціям. Тож істерія в так званих ЛДНР триває.
Цей тиждень видався нелегким і для нашої знімальної групи. Кілька разів ми потрапляли під ворожі обстріли і були свідками воєнних злочинів. Адже як іще інакше можна розцінювати обстріл дитячого садка у Станиці Луганській? Про все докладніше я пропоную подивитися вже у нашому матеріалі. Контузія правої сторони, оказали допомогу, нас забирали в лікарню. Це порушення будь-яких моральних принципів та людяності. Було 16 приходів з танка, хлопці нарахували. Ну, і зараз ми чуємо, як працює потужна зброя. А ми сидимо, дожидаємо, покуди прийде время чекати. Про це говорили і цього очікували. Цього тижня ворог пішов на ескалацію на Донбасі. Рекордна кількість обстрілів, артилерійські удари і атаки танків. Під вогнем армійські позиції і мирні села та міста. Світ затамував подих перед загрозою найбільшої війни в Європі з часів Другої світової. За останні кілька днів ми отримуємо повідомлення щодо порушення режиму припинення вогню сепаратистами на Донбасі. Приміром, обстріл українського дитсадка, в якому Росія брехливо звинувачує Україну. Станиця Луганська. Ранок четверга. Ворог накриває вогнем мирне містечко. Один зі снарядів влучає у будівлю дитячого садка. Вибухає у спортивній кімнаті. На той момент у яслах було 20 малюків і персонал. Троє працівників контужені і лише дивом вдалося уникнути страшної трагедії. В кожній групі проходить утрення гімнастика, утрення зарядка. Виходить, що з гімнастики вони вже вийшли. И на следующее занятие, которое по расписанию в каждой группе, они еще не зашли. Это просто чудо какое-то. Цей цинічний обстріл сколихнув не тільки українців, а й світ. Натомість вороги у найкращих традиціях пропаганди безсоромно поширюють фейки. Буцімто це українці стріляли по дітях, а дитсадок розташований на окупованій території. Дана інформація не відповідає дійсності, адже по куту входження снаряда, по напрямку, з якого знаходиться попадання снаряда, можна стверджувати, що вогонь вівся з території противника. Ворог того дня почав атакувати на всіх напрямках. Тільки минулої доби противник здійснив 136 обстрілів і більшість із них із важкої артилерії. Вони били розкидано, щоб влучити саме по особовому складу. Тому що це були осколочні снаряди. Відповідь була приблизно після 10-ї години, вже відкрили вогонь по противнику. Ну, працювали в тому напрямку, звідки вели вогонь по нас. Я думаю, що вони влучили, бо після чого зразу припинився вогонь. Нині на передовій потрапити під ворожий обстріл можна скрізь. Так, давайте. Пошліть туди. Там тебе накатують. Чого собі б'ють так? Нормально. Сюди можна ховатися. Можете ховатися і все. 120. Цей тиждень для армійців був нелегким. Щонайменше семеро бійців зазнали поранень, а двом родинам надійшли трагічні звістки. Один із загиблих – капітан Антон Сидоров, один із провідних розвідників. Це відео концерту, де Антон виконував пісню на честь загиблих побратимів, яка стала пророчою. Вновь горит небосвод, время благословит наш нелегкий поход. Але попри все, українські захисники гідно тримають стрій. Хай не панікують люди, все буде добре. Ждемо, хай як прийдуть, так і підуть або повезуть. Ну, не пропустимо їх по-любому. Все буде добре. Президент України Володимир Зеленський в ближайшее время отдаст приказ военным перейти в наступление. Организован массовый централизованный выезд населения в Российскую Федерацию. Ватажки окупаційних адміністрацій Донецька та Луганська розігрують сценарії, які вочевидь їм написали у сусідній державі. На непідконтрольній частині Донбасу роздмухують істерію. В окупованих містах періодично виють тривожні сирени. І людей під виглядом евакуації масово вивозять у Росію, хоча там їх ніхто не чекає. Чого ожидали, що встретили в итоге здесь? Ніхто нас не встретив, абсолютно ніхто.
вот, записали і все. І сидіть, ждіть. Людям обіцяли комфортні умови поселення, але в результаті їх привезли і просто кинули. Пообіцяти Росія пообіцяла, а в кінцевому итоге, извините, ми приїхали, а нас ніхто не може поселити. Все зайнято, везде все відказано. Ну так теж не по-чоловічі. Родини із маленькими дітьми розселяють у наметах і пропонують їм двоярусні нари. Українці і міжнародна спільнота вже мають безліч доказів, хто на Донбасі веде війну. Очередное прилетело что-то рядышком. Цього тижня під ворожий вогонь потрапляли депутати, очільник МВС, іноземні журналісти і наша знімальна група. О, лежи! Давайте тепер далі уходить. Все, уходимо, уходимо. Виходи чути. Бігам, бігам. Давайте, давайте. Трусой, трусой. Виход! Виход! Лежись! Лежись! Камера на КПВВ «Щастя» зафіксувала навіть напрямок прильотів ворожих снарядів, а супротивник поширює відео, як накопичуються сили на непідконтрольній території. Туди масово прибувають вагнерівці та кадирівці. Ну, ми ж походимо від роду козацтва. А козаки, якщо це за козак, який воювати не вміє? Це нам говорить комбат, герой України Володимир Гринюк, учасник боїв за Дебальцеве, сьомі роковини яких минули цими днями. Якби зараз вернути той час, але залишити тих самих командирів, які зараз на даний момент очолюють Збройні Сили, я думаю, Дебальцеве ми втримали. Пекельне горнило цієї війни Володимир пройшов від початку, тож його слова мають вагу. Збройні Сили поки знаходяться на порядку. Безстрашно несуть службу, ворог не пройде. З Донбасу Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Гаряче цього тижня було і на віртуальному фронті. Україна зазнала найбільшої хакерської атаки в нашій історії. І хоча бій тривав у матриці, його наслідки відчули всі ми. Кілька годин не працював «Приват-24», банкомати і термінали самообслуговування Ощадбанку. Лягли сайти Міноборони та Збройних сил. Дісталось і дії, яку щосекунди атакували 600 тисяч ботів. Зламати не змогли. В уряді запевняють, усі особисті дані українців у безпеці, вкрасти гроші хакерам теж не вдалося. І ось тут найцікавіше запитання. Хто стоїть за цим віртуальним нападом? Точної відповіді наразі нема, але вже відомо, що кіберзлочинці атакували з Росії, Китаю, Узбекистану та Чехії. Чи перейдуть інформаційні і кібератаки у реальні військові дії проти України? Про це поговоримо із заступницею міністра оборони Анною Маляр. Пані Анно, я дуже радий вас вітати. Розумію, в якому цейтноті ви зараз працюєте. Тим цінніше, що ви знаходите час для спілкування. Добрий вечір. Добре. Давайте почнемо з загострення на фронті. Ми всі раділи, 37 діб у нас не було втрат на сході України, так? І зараз от таке страхіття. Про що це може говорити? Це просто гра м'язами, гра на наших нервах. Чи реальний початок чогось страшного, чого бояться українці? Ну, варто розуміти, що у Російської Федерації є... Одна мета – це повний політичний контроль над Україною, але це не кінцева мета. Потрібно розуміти, що кінцева мета – це зруйнувати політичні і безпекові союзи західних країн. І це сигнал насамперед для них. Тому що ми дійсно на сьогодні є щитом Європи. Нам складно, але ми протистоїмо сьогодні величезній російській армії. І на сьогодні це амбіції саме на ту велику ціль. Наша відповідь на сьогоднішній день на ось це загострення, наскільки вона адекватна? На сьогодні Збройні Сили у повній бойовій готовності, готові до будь-якого сценарію, і паніки на фронті немає. І насправді паніка є у наших смартфонах. І нам дуже важливо, от ми сьогодні поширили такий слоган, що ваша довіра – це наша сила. Наша – це Збройних Сил. Нам вкрай важлива ця довіра. І вона надихає на те, щоб Збройні Сили були ще міцніші і ще більш вмотивовані на захист України. Пані Анно, страшне і важке питання я зараз поставлю. Дякувати Богу, що зараз на Сході за ось ці кілька днів пекельного обстрілу не було жертв. Якщо почнуться жертви, будуть жертви, не приведи Боже, серед цивільного населення.
якою тоді має бути наша відповідь? Ми теж будемо дотримуватись, не відкривати вогонь у відповідь і терпіти просто? Всі ці дні у нас регулярно виходять заяви і міністра оборони, і головнокомандувача Збройних сил України. І ми наголошуємо на тому, що якщо є загроза нашим військовим і нашому цивільному населенню, то наші Збройні Сили відповідають. Але потрібно чітко розрізняти, коли є ця реальна загроза, коли відбувається, скажімо, ескалація, і коли є провокації на те, щоб знайти цей привід, аби розпочати більш серйозні дії. Тому на сьогодні от вся майстерність заключається у тому, щоб відрізняти одне від іншого. Що ми спостерігаємо на окупованих територіях, непідконтрольних? Роз'ясніть, будь ласка, що це за сценарій псевдоевакуації? До чого це йде? А це традиційні методи Російської Федерації, це там створення фейків, залякування населення, яке знаходиться на тимчасово окупованій території, там сіяння паніки і нагнітання ситуації, нібито українські збройні сили збираються силоміць там повертати ці території. Насправді потрібно сказати, що наша стратегія тільки мирний дипломатичний шлях, але ми боронимо ту територію, яка є на сьогодні контрольованою, і жодного сантиметру цієї землі ніхто вже не віддасть. Натомість треба чітко розуміти, що українські збройні сили не стріляють по мирному населенню і не руйнують об'єкти інфраструктури на тимчасово окупованих територіях. Багато дуже чиновників, зокрема міністр з реінтеграції окупованих територій Ірина Верещук, закликала українців на окупованих територіях за бажанням повертатися. Ми їм будемо раді, ми їм готова держава їм допомогти. А чи є в них реальний механізм перетину кордону на сьогоднішній день, щоб повернутися до нас, чи ні? На жаль, через інтенсивні обстріли було закрите КПВВ «Щастя». Натомість на сьогодні відпрацьовуються всі можливі механізми для того, щоб була можливість повертатися. І дійсно Україна завжди не просто рада, а і піклується, і готова бачити своїх громадян. Ми всі їх громадян, чекаємо, нехай вони нас чують. І ми розуміємо, заручниками якої складної ситуації вони є на сьогодні. Зрозуміло. Давайте про військову допомогу безпрецедентну для України від наших західних партнерів поговоримо. Що ми вже отримали? Що ще отримаємо, якщо ви можете це сказати? Чи не зупиниться цей потік допомоги нечуваної і надалі? Ми надзвичайно вдячні за цю підтримку. Вона дійсно збільшує обороноздатність наших Збройних сил. І, власне, ми постійно, фактично вже такі репортажі викладаємо в онлайн-часі. Скажімо, 2 дні тому ми розвантажували з Естонії джавеліни, до нас прийшли. До того у нас почала надходити вже допомога летальної зброї з Канади. Там було прийнято рішення, ми теж про це писали і показували. До того ще з Литви стінгери. Ну і надзвичайна допомога з боку Сполучених Штатів. Протягом цієї осені вже до нашого часу це 17 літаків, майже 2000 тонн озброєння, боєприпасів і амуніції. Тобто це колосальна допомога, яка дійсно нам вкрай важлива. Зараз колосальними темпами розвивається такий рух, як тероборона. Що дійде з цього? Чи буде у цих людей зброя на руках? Дуже важливо пам'ятати, що в Конституції обов'язок захищати свою батьківщину встановлений не лише за Збройними силами, а за кожним з нас. По-друге, територіальна оборона – це частина всеохоплюючої оборони, тобто це така велика державна стратегія, яка заключається в тому, що кожна особа може і має можливість на сьогодні захищати той регіон, де вона проживає, або той населений пункт, де вона проживає. І дійсно закон дозволяє користуватися зброєю, якщо це є бойове завдання, і пункти, в яких будуть приміщення, в яких буде знаходитися тероборона, бригади, там також передбачаються приміщення для зберігання бойової зброї для виконання цих завдань. Важливо, щоб міністерство розуміло, що їх теж треба у разі потреби буде укомплектовувати дуже добре, тому що готових охочих захищати країну зараз дуже багато серед нас усіх, і напевно і користуючись цим ефіром, я хочу запросити всіх, хто ще не знає, що ми проводимо зараз набір у територіальну оборону. Звертайтеся, є сайт територіальної оборони, заходьте на сайт Міністерства оборони, там є вся ця інформація, і записуйтесь до територіальної оборони.
Пані Анно, витримки вам зараз у роботі. Це непростий час і нам усім миру. Дякую, що знайшли час. Моєю гостею була заступниця міністра оборони Анна Маляр. Ми ж з вами продовжуємо подробиці тижня. І ось які теми обговоримо далі у програмі. Велике переселення на захід. Як можливе вторгнення Росії спровокувало бум на ринку нерухомості Львова та Ужгорода? І наскільки вже здорожчало житло? Ціна паніки. Як воєнна істерія вже вдарила по українській економіці? Чи буде долар по 30, а бензин по 50? Та хто встиг заробити на паніці із імовірним вторгненням? Зневоднення України. Чому з наших кранів тече мертва вода? Та скільки грошей виділила влада на порятунок водоканалів? Мільйонери без кутюр. Як українці заробляють статки на вживаному одязі? І чому покупка німецького пальта може покласти вас до лікарні? Прохання про допомогу та ляпаси Заходу. З таким заголовком вийшла стаття у Deutsche Welle після вчорашнього виступу Володимира Зеленського на Мюнхенській конференції з безпеки. І ця характеристика промови українського президента точно відображає і її суть, і емоційний посил. В Україні спіч Зеленського дехто навіть назвав історичним. То що ж сказав український лідер у Німеччині і як на конференції говорили про Росію без Росії? Наша спеціальна кореспондентка Тетяна Логунова все розкаже. Україна. У кожному виступі про Україну, про можливу агресію проти нашої держави з боку Росії. Як зберегти мир в Європі, сильні світу цього обговорювали у Мюнхені 3 дні. Безпекову конференцію вирішили проводити навіть попри ковідний сплеск. Чому, пояснив її багаторічний керівник Вольфганг Ішенгер. Ми не маємо права відкладати на потім світову політику. Безпекові виклики не дотримуються соціальної дистанції. Щоб учасники форуму не похворіли, до Баварського двору пускали лише повністю вакцинованих гостей, акредитованих журналістів і працівників готелю. І щодня всі здавали тести на ковід. Кількість присутніх на конференції теж скоротили до мінімуму. Так, офіційної акредитації не отримав жоден український журналіст. А одна делегація сама відмовилася від участі, російська. За тиждень до початку форуму з Москви повідомили, офіційні представники уряду до Мюнхена не прилетять. Бо в ЄС не визнають російські вакцини і відправляють щеплених ними на карантин. Не вгодили Кремлю і західні політики, бо вкрай різко критикують дії Росії. Та відсутність на конференції від критики попереджень і погроз Росію не врятувала. Віртуально до неї звертався кожен спікер. Якщо Росія зважиться на вторгнення в Україну, США разом із союзниками і партнерами запровадять безпрецедентні економічні санкції, націлені на російські фінансові інституції та основні галузі індустрії. Ми запровадимо санкції проти окремих осіб та стратегічно важливих для Росії підприємств. Вони не зможуть залучати фінансування на наших ринках, а потім ми відкриємо російські компанії та корпорації і знайдемо кінцевих бенефіціарів. З Джонсоном, Гарріс та Шольцем у Мюнхені зустрівся Зеленський. Президент України теж прилетів на конференцію з безпеки. Попри чутки, що американські партнери нібито наполегливо відмовляли його від поїздки. Приїхав, аби виступити і заявити. Україна хоче миру. Європа хоче миру. Світ каже, що не хоче воювати. А Росія, що не хоче нападати. Хтось з нас бреше. Це ще не аксіома, але вже не гіпотеза. 20 хвилин промови і 20 хвилин емоцій. Володимир Зеленський говорив про неефективність системи світової безпеки. Дякував Заходу за підтримку, але дорікав за нерішучість. З 2014 року Росія переконує, що ми обрали помилковий шлях. Що у Європі нас ніхто не чекає. Хіба не Європа має постійно говорити і доводити діями, що це є неправда? Хіба не Європа має сьогодні сказати, наші громадяни позитивно ставляться до вступу України в Союз? Це ж стосується і НАТО. Нам кажуть, двері відкриті, але поки що стороннім вхід заборонено. Якщо не всі члени Альянсу хочуть нас бачити або
Всі члени Альянсу не хочуть нас бачити, скажіть чесно. Відкриті двері – це добре, але нам потрібні відкриті відповіді, а не роками не закриті питання. А ще Зеленський заявив, Україна в четверте і в останнє ініціює проведення консультацій держав-гарантів Будапештського меморандуму. Якщо вони знову не відбудуться, Київ отримає право поставити під сумнів усі пакетні рішення. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці тижня, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Поки тривала конференція, у Мюнхені організували акцію підтримки України «Зупиніть війну». На вулицю вийшла і наша діаспора, а ще грузини, литовці і самі німці. У руках вони тримали національні прапори та плакати із закликами до Путіна припинити агресію, а до світу об'єднати зусилля для протидії Росії. Україна стане головною темою і сьогодні. На засідання Радбезу США Джо Байден скликає термінову нараду. За анонсами на ній, серед іншого, мають обговорити результати Мюнхенської конференції з безпеки. Щойно з'являються якісь новини з засідання американського Радбезу, ми обов'язково розказуємо вам про це у випуску. Стежте, будь ласка, уважно. Слова підтримки з усього світу з одного боку і мало не апокаліптичні прогнози з іншого. Цього тижня всього цього було дуже багато. Інколи навіть занадто. Відомі, здавалося б, західні медіа заради тиражів і переглядів ставили заголовки, від яких у декого підвищувався тиск. Так британська The Sun навіть опублікувала точну дату і час нападу Росії, якого, звісно ж, не сталося. Але й світові політики не додають спокою. Джо Байден уперто заявляє, ймовірність нападу Росії на Україну дуже висока. Тож, як довго триватиме цей нервовий період турбулентності, від якого всі ми вже так втомилися? І на що готовий Захід, аби зупинити агресора? Наші кореспонденти у Вашингтоні і Брюсселі проаналізували всі заяви. Я переконаний, уже є рішення щодо вторгнення. Росія намагається створити привід для атаки на Україну. Можуть скоїти теракт і в Росії, приміром, ударити з дронів по цивільному населенню, або фейкова чи навіть реальна атака із застосуванням хімічної зброї. Якщо Росія вторгнеться в Україну, це матиме безпрецедентну ціну для її економіки. Політики цього тижня не шкодували гучних слів. І дані розвідки, і просто припущення, які раніше озвучили б лише на закритих нарадах, тепер лунали просто у виступах із головних світових трибун. Були і перемовини, і засідання, і візити, але вони не принесли поки що ані результатів, ані чіткості розумінь. Політики не готові відверто сказати, де для Європи червона лінія, як далеко Росія має зайти, щоб ЄС запровадив санкції. Бо зрозуміло, що повномасштабного вторгнення можна й не чекати, вже є на що реагувати. Ну, а тут у Штатах конкретики трохи більше. Кажуть, хоча американських солдатів в Україні не буде, все одно США максимально підтримуватимуть Київ і в разі нападу. Але наскільки світ близький до цього? У Штатах до останнього, спершу неофіційно, оф-рекорд, згодом і відкрито, публічно говорили. За нашими даними, у Кремлі ще нічого не вирішили. Остаточного рішення щодо подальших дій у Москві немає. Але днями особисто Джо Байден сказав протилежне. Здивовані журналісти навіть перепитали, чи правильно вони зрозуміли президента. Ви переконані, що президент Путін збирається вторгнутися в Україну? Це те, що ви щойно сказали? Так, це саме так. Тобто дипломатичний спосіб регулювання конфлікту вже не розглядають? Ні, поки він не нападе, для дипломатії завжди буде можливість. Щоб тримати це вікно можливостей відчиненим, держсекретар Блінкен наступного тижня зустрінеться із російським міністром Лавровим. Глава Держдепу навіть сказав, що і Байден відкритий до зустрічі з Путіним. Але будь-які переговори мають одну умову. Вони відбудуться тільки, якщо нападу не буде. А про те, що ґрунт для нього готують, головний американський дипломат заявив в ООН, вразивши відвертістю. Росія планує сфабрикувати привід для своєї атаки. Це можуть бути насильницькі дії, в яких звинуватять Україну.
терористичні вибухи в Росії або знайдене місце масових поховань, чи удар із дронів по мирному населенню, або фейкова чи навіть реальна атака із застосуванням хімічної зброї. Все це дані розвідки, але Штати озвучили їх і щоб зірвати такі плани, і щоб підштовхнути до активніших дій європейських партнерів. А вони намагалися, якщо і не домовитися, то хоча б з'ясувати наміри Росії. Черговий дипломатичний ривок тижня – візит німецького канцлера до Москви. Для мого покоління війна в Європі – це щось немислиме, і ми повинні зробити все, щоб це так і залишалося. Олафа Шольца, який відмовився здати ковід-тест кремлівським лікарям, як і Макрон минулого тижня, у Москві теж посадили за 6-метровий стіл, який вже став політичним мемом. І за ним канцлеру довелося сидіти на двох стільцях одразу, бо й Україну треба захистити, і німецький бізнес, який співпрацює з Росією, не образити. До того ж, Німеччина – найбільший покупець російського газу в Європі. Тому і Києву це на руку. Берлін, як ніхто, зацікавлений, аби ситуація не загострилась аж настільки, щоб довелося застосувати санкції, зокрема й щодо другого північного потоку. Подальша військова агресія проти України матиме серйозні політичні, економічні та стратегічні наслідки. І мені здається, всі це дуже добре розуміють. На відміну від Макрона, у маршруті Шольца спочатку був Київ, а вже потім Москва. Та суть розмови цього не змінилась. Як і до нього французький президент, наступник фрау Меркель, майже її словами говорив про нормандський формат і мінські домовленості, як спосіб зупинити Росію і уникнути ескалації. І це те, чого очікує і Путін. І ми дуже розраховуємо на це, що наші партнеры и за океаном, и в Европе, прежде всего Федеративная Республика и Франция, окажут соответствующее влияние на сегодняшние киевские власти. Донбас у центрі уваги і міністрів оборони країн НАТО, які всередині тижня злетілися до Брюсселя. Чекали керівника українського військового відомства, але він в останній момент залишився в Україні через загострення на Донбасі. Приєднався через відеозв'язок і розповів, зокрема, про обстріли дитсадка у Станиці Луганській. Обстріл дитсадка ми сприймаємо як операцію під чужим прапором, яка мала на меті дискредитувати українців та створити привід, фальшиву провокацію для виправдання дій Росії. Жодні заяви Путіна про геноцид російськомовних на Донбасі західні партнери вже давно не сприймають серйозно, каже представниця України при НАТО. Коли виходять ватажки незаконних збройних формувань і розказують, що нібито Україна готує збройну агресію, ніхто в це не вірить. Питання в іншому, що ми розуміємо, що готується, можливо, певний ґрунт для того, щоб ці провокації потім були використані проти нас. Або як для того, щоб пояснити російському населенню, чому розпочинається війна. Тому шукають лише дипломатичне рішення, а в можливій війні розклад сил нерівний. Об'єктивність, вона жорстка. Тобто Росія десятиліттями, ви знаєте, вкладалася в свої збройні сили, купляла сучасне озброєння, модернізувалася, реалізовувала величезні військові контракти. Ми ні кількісно, ні по озброєнню не можемо протистояти такій величезній армії. Це питання цікавить і американських експертів. Журнал Forbes у свіжому номері публікує детальний аналіз свого військового оглядача, який розбирається, а що має кожна армія. Forbes пише, що Росія зараз зосередила біля кордону близько 1200 танків, серед яких найновіші Т-90, а також модернізовані Т-80 та Т-72, але попереджає, обидві армії діятимуть за радянською системою, коли все вирішує артилерія. І прогнозує, якщо Путін піде в атаку, головна роль буде у зброї великого калібру. Пише, обидві армії зосередяться на концентрації важкої артилерії і обміні ударами. Бо застосовувати літаки Москва не зможе. Українська система ППО доволі потужна, а от слабким місцем. Військові аналітики вважають море. Українська армія має засоби, аби протистояти, якщо не зупинити широкомасштабний російський напад. Утім, на морі український невеликий флот значно поступається російському. І атака могла б повністю відрізати Україну від Чорного та Азовського морів. Ось чому військова допомога Штатів і саме посилення з моря зараз є критично важливою. І, ймовірно, про це говоритимуть на зустрічі українського міністра закордонних справ із главою Держдепу, а вона має бути вже у вівторок.
Неофіційно американські чиновники кажуть, допомагатимуть, але Штати не відправлятимуть своїх військових в Україну. І робитимуть все, щоб жоден їхній солдат не опинився навіть випадково в театрі бойових дій. Але якщо напад станеться, Штати обіцяють, що розширюватимуть допомогу. Втім, це план на випадок, якого всі намагаються не допустити. І головна ставка на дипломатію. Останнє війна ось-ось розпочнеться, можливо, доведеться жити ще тижні, а то й місяці, підозрюють в Європі. Але це тривожне очікування насправді не така вже й велика ціна, якщо вдасться уникнути найгіршого сценарію. Із Брюсселя і Вашингтона Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Дмитро Анопченко та Сергій Коваль. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Рішення Держдуми, яке об'єднало Верховну Раду. Українські депутати одноголосно закликали світ не визнавати незалежності так званих ЛДНР, бо це поставить під загрозу весь дипломатичний процес. Адже на початку цього тижня російський парламент ухвалив постанову про визнання цих псевдореспублік. Що ще зробили українські депутати для зміцнення обороноздатності країни? І чого не зробили? Наша Анна Камінєва розкаже. Напружений, тривожний і непродуктивний. Таким мені видався перший після карантину тиждень у парламенті. В кулуарах, зрештою, як і на кожній українській кухні, було тільки й розмов, що про вторгнення. Хтось поспіхом покинув країну, хтось вдома викладав фото із сім'єю, хтось чекав дня ікс, хтось заспокоював. Та ухвалити усі законопроекти, необхідні для зміцнення обороноздатності, депутатам не вдалося. Хто та що стало на заваді? Про все по порядку. У понеділок опозиція в один голос викликає силовиків і зустріч таки організовують в Радбезі. Кличуть туди по одному депутату від кожної фракції, які мають доступ до держтаємниці. Мета – спростувати всі міфи та фейки. Коли починають роздмухувати ситуацію на ровному місці, коли починають коментувати то, чого немає, це виникає певні негаразди з точки зору паніки. От і це дуже для нас небезпечна ситуація. Отримали всю необхідну інформацію, розвіяли 80% міфів, з якими прийшли вони. А президент у понеділок ввечері скликає свою фракцію на розмову, просить не панікувати, вимагає залишатися в країні і взятися до роботи. І депутати беруться. Одразу два звернення до міжнародних організацій, урядів і парламентів інших країн. Депутати ухвалюють ці рішення конституційною більшістю. Такої єдності в сесійній залі не було, ну, дуже давно. Закликають світ і надалі тиснути на Росію і не визнавати незалежності так званих ЛДНР. А перший крок до можливого визнання цих утворень на Донбасі зробила російська Держдума. Верховна Рада одностайна. Це помилка. Мінськ поховали, забили цвях в його труну. Зробила це Російська Федерація. Це знімає будь-які питання щодо того, що нас там нет. Це знімає будь-які питання щодо того, що Росія щось вимагає від України. Ну, це, я думаю, що плоха історія, тому що выход, это будет означать выход из Минских соглашений, а есть еще надежда на их воплощение в жизнь и на политический сценарий урегулирования конфликта. Весь тиждень нардепи приймали високих гостей, колег із Британії, Литви і Польщі. В питанні прояву солідарності та підтримки українському народові ми повністю єдині. А українські нардепи єдині в тому, що треба дати більше грошей на армію. Та от підходи у кожної фракції різні. Одні вимагають вже зараз перекинути мільярди з доріг на військо, або взяти гроші від перевиконання бюджету. І такий законопроект цього тижня на порядку денному був. Та от слуги вирішили, хочуть написати свій. Про збільшення виплат для військових на третину із березня. Одне джерело – це перерозподіл з великого будівництва з доріг на армію. І інше джерело – це підняття ренти для газодобувних компаній. У нас є зайві 9 мільярдів. От вони вже є в бюджеті. Давайте 9 мільярдів 96 мільйонів, які зайві, відправимо на ремонт, закупівлю і обладнання зброї. Вони заблокували гарний, необхідний зараз для країни закон
свій прийняти не можуть. Зможуть наступного тижня, переконують у монобільшості. І вже працюють над документом про підняття ренти на газ. Та поки що шукають компроміс із газодобувними компаніями. А наступного тижня шукатимуть і голоси в залі. В кулуарах тим часом заговорили про онлайн-голосування. Виглядатиме це приблизно так. Усі, хто в сесійній залі, голосують кнопками. А хто хворіє на ковід – вдома картками. Зеленою, жовтою чи червоною. Онлайн-голосування є неконституційним, щоб вам не казали слуги народу. Якщо вони так переживають за своє здоров'я, хай напишуть заяву про складання депутатських повноважень. Та в монобільшості планують узаконити це ноу-хау вже наступного тижня. Його нардепи таки вирішили провести під куполом. В опозиції ж сподіваються, що збиратимуться недаремно і все ж візьмуться за нагальні питання. Які стосуються і питання забезпечення Збройних сил України, і питання організації територіальної оборони. Я не можу похвалитися як парламентар, що позитивного зробила Верховна Рада для народу України цього тижня. Немає ні підвищення зарплати для військових, немає речей, що стосується захисту людей під час коронавірусу. З іншого боку, чим менше ця Верховна Рада працює, тим краще для держави України, тому що реальних проблем вона не вирішує. Надважливі безпекові питання із міністром оборони обговорювали у п'ятницю. Резніков запевняє, заявленого відведення російських військ від наших кордонів не фіксують. Більше того, солдат навіть стало більше. Зараз можуть озвучуватись різні дані і різні дати якихось подій чи різні сценарії. Але усі ці сценарії українська армія прорахувала і готова до них. Ми у жодному разі не применшуємо загрозу, але ймовірність масштабної ескалації досить оцінюємо як невисоку. Щоправда, усі ці заяви Олексій Резніков робив перед напівпорожньою залою. Бо послухати міністра прийшла лише третина депутатів. Сподіваюся, що наступного тижня усі відсутні таки повернуться у сесійну залу. Анна Каменєва, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». І як оцінює роботу депутатів та наслідки інформаційної істерії навколо можливого вторгнення лідер опозиції Юрій Бойко. Далі. Так, в парламенті якраз основна робота і буде політична. Вона приймає закон об особому статусі, об амністії. Я вважаю, що от це на самом деле задача парламенту. Йде падіння золотовалютних резервів, тому що поддержка гривни стоит, палят каждый день сумасшедшие деньги. И инвесторы выводят деньги из страны. И люди не вкладывают в производство, бизнесмены припрятывают деньги до лучших времен. Все это вместе останавливает страну, останавливает ее развитие. Этот психоз, естественно, должен быть остановлен. И только мирными инициативами введения Минских соглашений, вот всех, которые дают возможность избежать обострения. Ну, нельзя вводить праздник вот так административно, просто так, потому что как-то захотелось. Есть День Соборности, ну, он как-то связан еще у нас с объединением двух частей Украины. Есть другие праздники. Вместо того, чтобы работать, людям опять какое-то очередное зрелище предлагают. Вместо этой болтовни лучше бы реальными делами объединяли бы страну, а не объявляли очередной административный праздник. Та нове свято запропонували на Банковій, адже саме 16 лютого, за даними деяких західних ЗМІ, мало відбутися вторгнення. Цього дня по всій Україні провели мітинги на підтримку України. У різних містах влаштовували автопробіги, розвішували національні прапори і створювали живі ланцюги єдності. Долучилися і медіа. 16 лютого майже всі центральні українські телеканали транслювали марафон єднання. Сьогодні Україна згадує героїв Небесної Сотні. Як вшанували пам'ять тих, хто 8 років тому віддав життя за свободу та свої переконання. Про це та інше поговоримо після короткої паузи. Велике переселення на Захід. Як можливе вторгнення Росії спровокувало бум на ринку нерухомості Львова та Ужгорода? І наскільки вже здорожчало житло? Ціна паніки. Як воєнна істерія вже вдарила по українській економіці? Чи буде долар по 30, а бензин по 50? Та хто встиг заробити на паніці із імовірним вторгненням? Зневоднення України. Чому з наших кранів тече мертва вода? Та скільки грошей виділила влада на порятунок водоканалів?
Мільйонери без кутюр. Як українці заробляють статки на вживаному одязі? І чому покупка німецького пальта може покласти вас до лікарні? До побачення, Євробачення. Чому нацвідбір на співочий конкурс вкотре завершився скандалом? За що дискваліфікували Аліну Паш? І хто представлятиме Україну в Торині? Це подробиці тижня. Ми повертаємось у прямий ефір. Чорні дні в історії України. Ми вже восьмий рік згадуємо героїв Небесної Сотні. Саме в ці дні, під час Революції Гідності, протистояння між народом і антиукраїнським режимом сягло апогею. А 20 лютого 2014-го загинуло найбільше активістів Майдану. На місці кривавих подій працює мій колега Руслан Смещук. І протягом цієї години він обов'язково вийде з нами на зв'язок. Запитаємо в нього, як сьогодні у центрі столиці, на місці цих кривавих подій, вшанували пам'ять наших героїв. Вшанували пам'ять Небесної Сотні і дипломати. У Львові представники американського посольства відвідали меморіал героїв і записали відеозвернення. А в ньому ще раз заявили про свою підтримку України. Загалом, за останній тиждень у Львові висадився цілий дипломатичний десант. Туди приїхали амбасади Канади, Німеччини та Австралії, на під'їзді Нідерланди. І слідом, піддаючись паніці, на захід почали мігрувати і українці. Наші кореспонденти у Львові, Ужгороді та Франківську дізнавалися, наскільки вже підскочила вартість житла і хто найбільше заробив на істерії. Військового вторгнення у Львові з боку Росії не буде, певні аналітики, бо ж звідси, від західного кордону і сил НАТО, лише 70 кілометрів. А це чи не найважливіший фактор стримування військової агресії. Одним з перших це зрозуміли дипломати. Зараз зустріти автівку із дипломатичними номерами Канади, США, Німеччини та Австралії у середмісті Львова – звична справа, найбільше їх біля найдорожчих готелів міста. Втім, в американському посольстві запевняють, переїзди дипломатів тимчасовий. Поки ми перебуваємо у Львові, наші дипломати й далі допомагатимуть Україні боротися проти російської агресії. Переїхали до Львова не лише дипломати, а й кияни та жителі східних областей. Біля одного з готелів зустрічаємо сім'ю, яка виходить з авто на донецькій реєстрації. Я вас не надо, давайте оставите мене в спокої. Спасибо. Натомість рієлтори говорять охоче. Кажуть, за останні кілька тижнів у місті істотно зріс попит на квартири. Телефонують, шукають оренду на короткий термін 3-4 місяці. Загалом вони переїжджають сім'ями. Через такий ажіотаж у Львові неабияк здорожчало житло. Якщо раніше за дві кімнати у Хрущовці з хорошим ремонтом та технікою просили близько 6 тисяч гривень, сьогодні... Це є спальня, обладнана двохспальним ліжком, приліжковою тумбою. Є ще одна кімната, яка обладнана шафою, відпочинковою зоною, телевізором, сучасна кухня. І ціна такої оренди на сьогоднішній день 7 тисяч гривень. Схожа ситуація і в Івано-Франківську. Через воєнну істерію зарухалося все. Курс валют, економіка, інвестиції і місцевий ринок нерухомості. Практично кожен день в нас 6 працівників, всім телефонували по цих питаннях. Віталій, керівник однієї із великих агенцій нерухомості, розповідає, з кінця січня у них просто шквал дзвінків від клієнтів зі східних областей. Найбільше з Дніпра та Харкова. Здебільшого цікавляться одно- та двокімнатними квартирами. Воно все дуже пов'язано з інформаційною цією інформацією про те, як нагніталося з військовими діями. Люди почали, хотіли передбачити, що буде відбуватися, і готували собі якісь шляхи відступу, щоб було де там працювати, перечекати. Якщо порівнювати із сусіднім Львовом, каже Віталій, в Івано-Франківську більше винаймають, ніж купують. Та й вибір невеликий. Більшість пропозицій наразі заморожені. Деякі є, що припинили продавати. Тому що бачу, що ціни ростуть, не хочуть продешевити, призупинили продаж до того моменту, коли ціна стабілізується. А ціни піднімаються, як на дріжджах. Якщо взяти новобудову, то, скажімо, однокімнатна квартира, оренда коштувала 4-4500, то зараз вже 5-5500, 6. Червоніють від дзвінків і телефони рієлторів в Ужгороді. Щодня телефонують 20-30 людей. У столиці Закарпаття стрімко зріс попит на винаймання житла.
Дуже багато людей з Києва, з Харкова дзвонять і знімають житло в Ужгороді. Така ситуація похожа була в 2014 році. Завжди лютий місяць – це був застій в оренді. Зараз бум в оренді і розбирають все, що є. Попит є, а ось пропозиція обмежена. Тому і ціни скочили вгору. Приміром, вартість місячної оренди цієї трьохкімнатної квартири у новобудові. Ціна цієї квартири наразі $500 США. Що ж коїться на вулицях міста? Чи справді побільшало туристів? Іду в центр. Набережна Незалежності. Людей тут і справді багато. Хтось відпочиває, хтось кудись поспішає, але якоїсь незвичної метушні не бачу. Навіть лавиця вільна є. І не одна, між іншим. Тут на набережні містян і гостей ніколи не бракує. Річка, найдовша липова алея Європи, а ще чудова сонячна погода. Усе разом тішить людей. Чи є вільні столики? У кафе Ужгорода йдемо перевірити. Ось один із популярних закладів в самісінькому центрі. Вільний столик я одразу знайшла. Але Володимир, адміністратор закладу, каже, навіть у будній день клієнтів багато. Піднялося об'єм роботи, тобто вони точно приходять. Заклад у нас якраз розрахований на туриста, тому ми в першу чергу помічаємо, тому що ми в самому центрі знаходимося в Ужгороді. Як не дивно, да, сходу і з Одеси, наприклад, просто багато хто просто приїжджає сюди відпочивати. Не то, що від паніки відходиться. Побільшало клієнтів і в львівських кафе та ресторанах. Основними гостями зараз є, власне, те, що ми чуємо по розмові. В принципі, коли гості між собою розмовляються, є переважно північна, східна і частково центральна Україна. І також це є південь. І усі запевняють, що до Львова приїхали лише на вихідні, а у напад Росії не вірять. Просто багато інформації, некоторі люди, ну, не правду говорять, некоторі правду. От в такої помішатися вже не знаєш просто чому вірити. Ну, я думаю, що не буде, що буде все хорошо, і якби наша Україна – це наша. Все буде хорошо, все буде класно. Слава Україні! Будемо надіятися, що неможливо. Завжди треба вірити в те, що буде все добре. Спокійно і на українських гірськолижних курортах у Ворохті здебільшого лижники, які навідуються сюди щороку. Ось ця велика компанія приїхала з Одеси лише на вихідні. Приїхали віддихати. Чи не цікавилося, якщо б щось тут, наприклад? Поки ні. Ми ще в октябрі купили білети. Да, ми ще з октября це планували, цю поїздку, тому ми буваємо тут в октябрі і феврале, кожен рік. Тому це запланована була поїздка. Який настрій в Одесі? В зв'язку з цими подіями, що зараз? Ми всі працюємо. Чесно говоря, мені хочеться на відпочинку говорити. Ми надіємося тільки на лучше. Да. Ми віримо в те, що буде мир. І ми надіємося, що благоразумие. Да, все буде, да. Здравий смисл повіді. Да. Ми віримо в це. Не налякала воєнна істерія і українських заробітчан. З Іспанії на Херсонщину повертається Олександр. Каже, удома на нього чекають троє доньок і дружина. Від будинку до лінії розмежування всього лише 250 кілометрів. Але перечекати ймовірну загрозу за кордоном і гадки не було. За рідними скучив. На українсько-польському кордоні без паніки. У сусідню країну виїжджають лише ті, у кого заздалегідь запланована робота. Але запевняють, якщо почнеться військове загострення, готові повернутися додому. Депутати втікають та все. Вибачте за слово, не хочу виражатися. А ми нормальні люди. Ми з Львова, куди ми втічаємо? Львов'яні не тікають. Вони, якщо треба, то і воюють. А щоб отак тікати, якась паніка, такого нема. Звичайно, а чого ні? Так, ну, і друзі мої повернуться так само. Це нормально, захищати свою хату, це всі будуть. А яка ситуація на українсько-угорському кордоні? КПП «Тиса». Тут зазвичай дуже інтенсивний рух. Жодної машини на виїзд з України. Я ще такого не бачила. Прикордонники розповідають, наразі все спокійно. Працюють у звичному режимі і ажіотажу не спостерігають. Жодної паніки або значного збільшення пасажиропотоку за останні дні ми не фіксували. Ми вже майже годину на КПП і жодної автівки. Ближче до обіду під'їжджає Володимир з дружиною. Каже, провідували в Україні рідних. Може, тікаєте? Ні, не втікаємо. Їдемо в Чехію. Ми маємо там тривалий побут. Україна для нас в серці, але мусимо заробляти там.
Звичайно, що переживали. У мене ж тут діти і батьки. У нас все тут. Просто ми там заробляємо гроші, але ми вже там 15 років. Та попри напружену ситуацію в державі, поїхати у Чехію ніхто із рідних подружжя не захотів. Мої, наприклад, не хотять. Ми тільки двоє. Мої тут. Ми тільки двоє. Тут саме головне зберігати спокій, бо це одна із основних задач агресора – посіяти паніку, щоб в людей була паніка, там люди скупляли різні продукти. Цього не слід робити, тому що, кажу, у нас сильна потужна армія. У нас величезний мобілізаційний ресурс. Як тільки вони сюди сунуться, їм всім тут кранти. Мар'яна Мартин, Жанна Дучак, Христина Гашенко. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. І поки що більшість українців зберігають спокій. Ніхто не змітає з полиць продукти, не штурмує банкомати. Та попри це, економічні наслідки істерії навколо України таки є. Бо й Нацбанку доводиться підтримувати гривню, яка втрачає позиції, і іноземний бізнес виводить капітал з України. Чи витримає це випробування наша економіка і чи не чекає на нас криза? Про все це поговоримо докладно. Та спершу матеріал Ірини Баглай. Вторгнення 16 лютого. Небо над Україною закривають. Посольства іноземних держав залишають Київ. Дипломати масово мігрують до Львова. Литва і Польща готуються приймати біженців з України. Чартери з нардепами та олігархами один за одним вилітають з України. І як тут не запанікувати? Здравствуйте. Добрий день. Заходьте. Вітання. Слава Україні, звісно. Героям слава. Він говорить майже без акценту. Хоча його українська ще не ідеальна. Шон Алмейда – американець. Уже 10 років живе у Києві, але тиждень тому його, як і решту нерезидентів, уряд США закликав терміново виїхати з України. Моя життя тут, робота тут, сім'я, і плани, і все таке. Тому якщо уїду, я тільки уїду один раз. Це значить, що я вряд ли повернусь. А прощатися з Україною Шон категорично не хоче. І весь цей тиждень він заспокоює рідних і друзів за океану. Дуже багато написали, які я не слухав в них роки, і написали, типу, як там. Чи достатньо їжі і води, чи є світло та опалення? На ці запитання Шонові доводилося відповідати не раз. Він родом із Бостона і каже, Київ дуже схожий на його рідне місто. І це його другий дім. Моя життя тут, моя сім'я тут, дочка тут родилась. Щоправда, через підвищену тривожність родину Шон усе ж перевіз до Львова. Тимчасово. І це перша тривала розлука із дружиною та донькою для чоловіка найважче випробування. Я не можу взяти паузу. Та й до Києва прикипів душею. Я був морпехом і студентом до Києва. Тобто я не чувствував сладку життя, але в Києві я виріс немножко. Від розмов про особисте до аналітики ринку нерухомості, на якому працює Шон. І його інформаційний шторм не оминув. Ринок по оренді, іменно в самому центрі, де ми працюємо, більш-менш мертвий, я б сказав, зараз. Бо більшість клієнтів Шона – іноземці, і вони вже виїхали. Планують всі повернутися. Бо, як і Шон, не можуть повірити у реальність масштабної війни. Та й українці, каже американець. Це крепкий народ. Та чи справді у співвітчизників сталеві нерви? І чи встоїть наша економіка проти інформаційного землетрусу? Як перевірити, чи є паніка в країні, правильно, це піти в супермаркет і перевірити полиці, чи порожні вони і чи є ажіотаж, та на що? Спочатку маска. У мене в руках список із тривожної валізки. Розділ «Товари першої потреби». І на першій позиції це батарейки. Бачимо, дефіциту немає. Навпаки, тут дуже приємна знижка. Удвічі. А навкруги полиці щільно заставлені товаром і рясні з жовтими цінниками. Та покупці нарікають. Ну, все подорожчало. Особливо картопля, бураки, капуста. По зрівнянню з минулим роком навіть в три рази. А до запасливості людей штовхає не загроза вторгнення, а вартість харчів. Ну, ми купили через те, що дорожчає. Не страшно? А що страшно? Будемо воювати. Що страшно? Це наша батьківщина, ми її маємо захищати. Це спеціально для вторгнення, щоб випити за те, що ми їх розіб'ємо, хай сюди не лізуть. А скажіть, щось запасалися? А? Та ні, ну хто ж там запасається? Вони не нападуть. Чого?
Бо ні, вони напасти можуть, але вони звідси не вийдуть. Та попри жартівливий настрій, ризиків ніхто не применшує. Вірогідність велика. Ну, купили жгути, бінти там на всякий случай. Ну, а продукти, я думаю, хватить. Я б краще купив автомат Калашникова і гранатомет. Один із індикаторів кризи – це коли на полицях зникає туалетний папір. Дивимося, все на місці. Туалетная бумага – это легко и объемно. Как только вы покупаете, вы успокаиваетесь. А що може рознервувати? Курс валют. За останні тижні гривня почала падати. І з'явилися тривожні прогнози, що долар і до 30 підскочить. Если мы вспомним 2021 год, мы его начинали на уровне 28,3. Пока что просто в основу простого украинца страдают нервы, а не экономика, потому что на макроуровне у нас нет больших потерь. Щоб збалансувати валютний курс, на ринок вийшов Нацбанк. І стабілізація гривні обійшлася у 1,5 мільярда. Це допустимі витрати, заспокоюють фінансові експерти. Та й наших потужностей вистачить навіть у разі масштабної агресії. Вважається, що 3 місяці – це повністю стабільний стан. До того ж, підставити фінансове плече уже зголосився Захід. Гроші для погашення дефіциту держбюджету є, запевняють в Офісі президента. Сполучені Штати Америки на 1 мільярд доларів, які ми отримали вже від них. Це додаткові кошти, так зване макроекономічне фінансування, яке ми отримали від Європейського Союзу, 1,2 мільярда євро. Це ті кошти, декілька сотень мільйонів доларів, які були отримані від канадського уряду, плюс додаткові гарантії, які ми від них отримуємо. А ось що справді може нашкодити і похитнути економіку, так це масове скуповування валюти і зняття грошей з рахунків та депозитів. Такі моменти курсом движить исключительно психологія. Психологія може двигати як в одну, так і в другу сторону. І чоловік, обичний чоловік, завжди програє. Та ані біля банкоматів, ані біля обмінників, ажіотажу чи натовпу ми не помітили. А тут вартість палива б'є по нервах водіїв потужніше, аніж інформаційна паніка. І замість заторів на заправку зрідка заїжджають авто. Бо ціни на пальне, м'яко кажучи, не тішать. Майже в 2 рази. Я просто пам'ятаю, що рік назад за 21 гривню купляв, а тепер 36. Тож повний бак уже розкіш. І за прогнозами не за горами позначка у 40 гривень за літр. І за таких цін запаси у каністри на випадок війни люди не заливають. Каністри? Коли взагалі останні каністри брали в руки? Роки 2 назад. Тож ані в магазинах, ані біля банкоматів, ані на заправках – жодної паніки або дефіциту. А от де чи не вперше прозвучало слово «дефіцит», так це в магазинах зброї. Бо тут попит почав в рази перебільшувати пропозицію. Бо українці не панікують, вони озброюються. Попит зріс на глушники останній час для зброї. Тобто українці шуміти не люблять. А в тренді нині зброя для самооборони – помпа. Деякі моделі цього виробника стоять на озброєнні армії США. От. І, в принципі, вони доступні в цивільному варіанті. Перезаряджається. За ними автомат Калашникова перероблений на цивільну зброю. І ще снайперські гвинтівки. І саме на них найчастіше кладуть око українські жінки. Легко ховається під якоюсь одягом. А це вже зручні носійні карабіни. Їх продаж зріс у рази. Та найзатребуванішими є набої. Дефіцит набоїв. Особливо, що цікаво, дефіцит тренувальних набоїв дешевих. Велика кількість набоїв 12-го калібру, картеч, куля, те, чим тренуються на полігонах, недорогих. Хоча й кількість людей, їх мільйон, які мають право на володіння зброєю, не зросла, переконують у МВС. Та ось заявок на дозволи побільшало. А у Міноборони вже заговорили про повернення до закону про легалізацію вогнепальної зброї. Ірина Багла, Василь Мінавщиков, подробиці тижня, телеканал «Інтер». Що ж робити, аби затяжна військова істерія не затягла Україну у вир економічної кризи? Говоримо із народними депутатами, членами Комітету Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Олексієм Устенком від «Слуг народу», це народний депутат, нагадаю, та Ярославом Желєзняком, він представляє «Голос». Вітаю вас, колеги, дякую, добре, що знайшли час. Особливо ви, Ярослав, ви сьогодні повернулися з Мюнхенської конференції і одразу до нас, це дуже приємно. Як, до речі, ви добиралися? Ще авіасполученням останнім днем скористалися роботи Люфтганзи? Останнім рейсом. Останнім рейсом? Ну, це було дуже... А народу дуже багато було? Що взагалі? Ні, ви знаєте, не дивлячись на це, були вільні міста.
і поверталися, звичайно, українці. Це була якраз причина тому, що Люфтганза ж відмінила з понеділка рейси. На тиждень поки що. Дивіться, уже тиждень у сьомому ми будемо втрачати гроші, так? А ще десь, зараз про це поговоримо. Європейські експерти пророкують, що режим ось-ось почнеться війна, може чекати в цьому режимі, Україна може прожити не один, не два, а кілька там місяців затяжних. Що ми втратимо? Чи ми триваємо ми ось цю інформаційну війну? Давайте, пане Ярославе, Говорити відверто, що у нас режим, що може початися війна, він існує 8 років. Ну, але такої істерії навколо України не було. Але звичайно, такої, ну, скажімо, паніки, істерії, особливо у західних партнерів, тому що ми в українців її не дуже бачимо, вона виникла тільки зараз. Але це впливає на нашу економіку. Чому? Ми мали запозичити біля 40 мільярдів гривень за січень цього року. На жаль, запозичили дуже мало. І останній вихід Мінфіну, коли робить аукціон, умовно, це бере в кредит гроші. Ми взяли в 245 разів менше, ніж зазвичай. Ну, для розуміння, це майже нічого. Поки що бюджет справді проходить і без цих грошей. У нас справді є велика кількість прихильників в світі, які дають і кредитні гарантії, і кредити від Європейського Союзу, і різні проекти про підтримки. Загалом, якщо вірити словам міністра фінансів, які він проголошував нещодавно в парламенті, то загальна сума цієї допомоги може сягнути 7,5 мільярдів гривень. Що, в принципі, напевно, достатньо. В чому у нас є проблема? У нас не вистачає грошей для закупівлі газу на наступний опалювальний сезон, і це біля 5,5 мільярдів. У нас може бути проблема з тим, що якщо далі продовжиться економічний спад, то у нас не буде не надходження бюджетних грошей, і тоді доведеться скорочувати бюджетні видатки. Зрозуміло. Пане Олексію, скажіть ви, чи можна пояснювати ось цей стрибок цін, який ми спостерігаємо останні кілька місяців, на цін на паливо, також на продукти, і здорожчання долара лише оцією інформаційною війною проти України? Ні, безумовно, ні, тому що ціни ростуть майже рік, і, наприклад, в США в них рекордна інфляція, а Великобританія, яка останній раз обнародувала свою інфляцію, вона величезна. І, наприклад, якщо це брати Сполучені Штати, то там рекордна інфляція за останні 40 років. Чому? Ну, по-перше, було реально надруковано багато доларів і багато євро в моменти коронакризи, коли уряди держав допомагали, платили виплати своїм громадянам. Це було, наприклад, Сполучених Штатів і 1000, 2000 доларів на одну людину. І, тобто, безумовно, ми бачимо тепер процеси інфляційні. Наприклад, та сама сільхозпродукція... В світі багато грошей накопилось. Да. І, наприклад, та сама сільхозпродукція, наприклад, кукуруза, вона коштує біля 300 доларів за одну тонну. Ну, тобто, це також рекорд для світових цін. І, безумовно, за ним за всім ростуть і ціни на курятину, ціни на свинину, ціни на яловичину і будь-на що інше. Так само, якщо брати енергоресурси. Ми дійсно бачимо дефіцит газу в європейських країнах. Шантажує Російська Федерація. Безумовно, це пов'язане з Північним потоком 2 і пов'язане з іншими чинниками, тому ми бачимо і ріст на газ, і ситуація, яка складається навколо кордонів України, ціна на нафту також пішла вгору. Тобто, безумовно, це такі процеси, які будуть впливати на Україну. Прогноз? Який можна зробити прогноз про сідання економіки? Народ зараз дві мантри говорить, що долар по 30, пальне по 40, по 50. Дивіться, долар по 30 поки що не буде. Я думаю, що якщо не зміниться ситуація, то воно не має на цього, ну, скажімо, передумов. Все ж таки, золотовалютна резерва не залишається. Але, дивіться, це ж совокупність факторів. Чому у нас, давайте хліб, дуже простий приклад. Буханка хліба. Чому вона здорожчена в ціні? Перше, тому що багато продуктів, навіть українських, будуть прив'язані долару, а долар через вихід нерезидентів, він вже втратив декілька позицій, набрав декілька позицій по відношенню до гривні. Друга – енергоресурси. Зараз складова в ціні хліба енергоресурсів 20%. Кожна п'ята. Бензин подорожчав на світовому ринку, і хліб треба привезти. Треба опалювати магазин, крамничку, в якому він продається, треба виготовлення газу для хлібу, а газ вартував рік тому 7, зараз 30. Звичайно, це буде впливати на ціну. Третє – це економічна інфляція. Так, справді, українці знають, що не тільки Сполучені Штати друкували гроші, але і ми своїми скажімо, інструментами в минулих роках для того, щоб кудись влади кидали на велике будівництво гроші, на інші піар, теж розігнали інфляцію. І тому в будь-якому випадку,
І за найліпшими прогнозами, я впевнений, що загальна продуктова інфляція буде становити 9%. Ой, 9-10%. За рік? За рік. А наше економічне зростання всієї економіки в доброму сенсі, якщо вийде, буде становити 3%. Тобто от на 7% у нас буде різниця, наскільки ми станемо, на жаль, зрозуміло. Ну, не дуже приємний прогноз. Останнє питання, неприємне для пана Устенка. Що буде робити Комітет з питань фінансів, податкової та... І, ну, ви податками займаєтеся, і з ФОПами, які знову цього тижня голосно про себе нагадали. Проблема не розсмоктується сама по собі. Дивіться, безумовно, в нас на базі комітету фактично кожен тиждень проходять і обговорення, і що робити далі з цією ситуацією. Якщо ми беремо, ну, такий сценарій, що в нас дійсно буде важка ситуація, буде продовжуватися важка ситуація на кордонах, то, безумовно, потрібно йти на зустріч і давати можливість тим ФОПам, які реально торгують в магазинах, а не там ресторани, які оформлені просто на ФОПи, дати можливість там чи відсрочити касові апарати, чи, наприклад, відсрочити штрафи за там невстановлення касових апаратів, ну, в будь-якому випадку. Тобто сьогодні людина, яка самозайнята, людина, яка заробляє сама собі, це, ну, дійсно діамант для держави, тому що ця людина, вона забезпечує себе сама, вона не йде на біржу, і вона забезпечує свою родину. Тобто тут, безумовно, потрібно знаходити консенсус. З приводу цін на продукти харчування, дивіться, є різні способи, як можна зробити. Як на мене, найкраще – це от такі фудстемпи, да, і виплата тим, хто не має можливості придбати продукти харчування. Ну, наприклад, як в Сполучених Штатах, коли ти отримуєш цільову виплату на продукти, цільовий якщо магазин, ти пенсіонер, ти... якщо нехай це буде не там цільовий магазин, нехай це буде просто грошова виплата. Але чому, от, наприклад, є ідея прибрати ПДВ з продуктів харчування? Чому це питання не буде працювати? Тому що це буде коштувати державному бюджету 60 мільярдів гривень. І вийде так, що цією компенсацією зможуть користуватися олігархи, середній клас, багаті люди, а ми маємо підтримати саме тих, кого немає можливості купити продукти харчування. Зафіксуємось на моменті, що ви маєте знизити ПДВ для ваше завдання, тому що часи йдуть уже непрості і будуть іще більш непростими. Дякую вам за участь у ефірі. Олексій Устенко та Ярослав Железняк відповідали на моє питання. Ми продовжуємо подробиці тижня, і ось що у нас далі. Зневоднення України. Чому з наших кранів тече мертва вода? Та скільки грошей виділила влада на порятунок водоканалів? Мільйонери без кутюр. Як українці заробляють статки на вживаному одязі? І чому покупка німецького пальта може покласти вас до лікарні? До побачення, Євробачення. Чому нацвідбір на співочий конкурс вкотре завершився скандалом? За що дискваліфікували Аліну Паш? І хто представлятиме Україну в Торині? Україна вшановує героїв Небесної Сотні. Пам'ятні заходи 3 дні поспіль відбуваються в усіх містах України та найбільш масштабні у Києві. Зараз на місці тих кривавих подій перебуває наш Руслан Сміщук. Він на прямому зв'язку зі студією. Руслане, добрий вечір. Розкажи, як вшанували пам'ять героїв на Майдані Незалежності. Олексій, вітаю. Ну, от зараз тут на Майдані Незалежності та прилеглих вулицях триває вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні. Урочистості почалися з самого ранку, з покладання квітів. В ньому прийняв участь президент та перша леді. Ну і протягом дня сюди, на місце загибелі людей, йдуть тисячі українців, йдуть, аби віддати шану пам'яті і показати, що навіть через 8 років українці пам'ятають ту жертву. Ці люди, вони віддали життя за те, щоб ми жили гідно, щоб наші діти жили гідно, тому я вважаю це нормально прийти і вшанувати їхню пам'ять. Важко стає від спогадів, але боротьба триває. Це неможливо забути. Якщо ми забудемо, то ці всі загиблі на Майдані, зараз на Сході, це буде даремно.
Ну і з 19-ї години до 23-ї тут, на алеї Героїв Небесної Сотні, триває світлова та музична інсталяція «Промені пам'яті». Це такі величезні три світлові колони, які поєднуються в небі. Тож у киян і у тих українців, хто зараз перебуває в столиці, ще є час приїхати сюди, на Майдан Незалежності, віддати шану пам'яті Героям Небесної Сотні. Людям, яких вбили під час масових розстрілів у лютому 2014 року. Олексій? Вічна їм пам'ять і глибока подяка. Дякую, Руслане. Це був Руслан Сміщук з Майдану Незалежності. Там сьогодні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Із крану до столу. Чи можна пити воду з українських водогонів? Наш Богдан Вербицький вирішив перевірити це особисто. А ще він порахував, скільки потрібно грошей на реалізацію ухваленої цього тижня державної програми «Питна вода». І що передбачає ця програма? Тож, що ми п'ємо? Подивіться далі. А ви знаєте, що п'єте? Непрозора вода. Збір всіх елементів хімічної таблиці. Я був відверто незадоволений доповіддю щодо питної води. Ми зробили ревізію водопостачання. Ми знаходимося на блоці швидких фільтрів номер 2. А ще поцікавилися, чи п'ють воду з крану ті, хто її виробляє. Так, звісно. Так, я п'ю воду з крану і не боюсь цього. А як щодо екологів і споживачів? Ні. Чому? Я просто знаю, що це йде за вода. Ми ніколи не п'ємо воду з крана. Тому в Кабміні вирішили з цього питання не лити воду і ухвалили спеціальну програму на 6 років. Що у ній пропонують і чи не загрожує Україні зневоднення? А ви знаєте, що ми, українці, за рік споживаємо 2 мільярди кубометрів води і більша частина з крану? Юридично вона питна, тобто придатна абсолютно для усіх потреб, але практично українці їй не довіряють. Бо все якось мутно, та й осадок незрозумілий залишається. Чому ми не п'ємо з-під крана воду? Тому що там грязна вода, а жаби і клюби, тим більше і дом сталий. Дівчинці Олександрі 3,5 роки, але вона вже розбирається у воді, як і її мама. Якщо у нас, наприклад, утром нет води, кофе ми не п'ємо, поки муж не сходить в магазин і не купить воду. Бо та, що тече з крану, для пиття не підходить. Тож пані Наталя воду купує, хоча раніше фільтрувала сама. У нас ці картриджі забивались где-то за 2-3 недели. І це при нормі у 2-3 місяці. Саме тому Наталя питній воді з крану не довіряє. Вона настільки для якихось технічних цілей. Ми на Дніпровській водопровідній станції, яка і забезпечує квартиру Наталі водою. І в цих резервуарах вона фільтрується. Проходження зверху вниз через шар фільтруючої загрузки. А в нашому випадку це кварцевий пісок спеціальний. Резервуари потрібно регулярно чистити. Кожен із них об'ємом 60 кубічних метрів. А загалом за добу проходить 200 тисяч кубів. Фільтри ці збудовані 80-82 рік. Тобто от і рахуємо, вже біля 40 років. І це устаткування тут вважають новим, як і саму будівлю, бо є місця на станції і старіші. Збудовані навіть раніше, ніж 39-й рік, але вони зараз працюють. Наша станція, наші споруди потребують реконструкції. А це причина реконструкції. Електромеханічний завод імені Сталіна, 1959 рік. Ці насоси у будівлі 1939 року. А шум від двигунів такий, що говорити тут просто неможливо. Для іноземців ця машинна зала – справжній артефакт. Здивовані, що ця насосна станція ще працює, да, з 39-го року. Нам радять перетворити цю насосну станцію в музей. Наразі це працюючий музей. Але чому обладнання в столиці таке старе? І що ж тоді в інших українських містах? Вони вже аварійні настільки, що їх треба виводити з експлуатації. Знос основних фондів наближається десь 60-70%. Хоча реконструкцію Дніпровської станції проводять, хоч і поступово, за гроші Світового банку. Це, приміром, молодша машина зала 70-х років. Тут уже стоять нові насоси, але ще не запущені. Яка різниця у віці між ними? Якщо це 79-й рік, то
Тобто це у нас 2019-2020 рік. Це нове обладнання, воно менш потужне, це по-перше. А також завдяки частотним перетворювачам ми зможемо регулювати плавно подачу води на очисні споруди. До речі, про очистку. Як її тут проводять? З незараження, приміром, на новому устаткуванні з додаванням діоксид хлору. Тому вода, каже пан Олександр, абсолютно придатна до пиття. Ця вода відповідає сьогоднішнім вимогам. У Франції 112 показників перевіряють у воді, яку людям дають для питного використання. А в Україні 26. Тому на паперах наша вода з крані відповідає нормам, але фактично поступається в якості європейській. Бо наші критерії з минулого століття. В 2010 році були розроблені прекрасні, чудові стандарти і вимоги до якості питної води. Але з 2010 року до нинішнього року щороку введення в дію цих вимог і стандартів відтерміновуються. Як і ремонт водопровідних мереж. Часто їх не оновлювали ще з радянських часів прокладки. І очевидно, що системі потрібен капремонт. У Кабміні навіть кошторис склали, а у Верховній Раді підтримали. Нова програма передбачає ремонт водоочисних споруд, каналізацій і станцій. 17 мільярдів планується виділити з державного бюджету, а десь 11 з невеличким мільярдів це мають місцеві бюджети витратити. Абсолютно немає цих реальних фінансових розрахунків. Щоб галузь вийшла з кризової ситуації, потрібно 40 мільярдів євро, а не 29 мільярдів гривень. Це новіші очисні споруди, яких в Україні ще немає. Це зовсім нові технології. Які коштували Житомиру 13,5 мільйонів євро. Гроші на реконструкцію станції дав Світовий банк. Разом із пані Тамарою інспектуємо, що вже зроблено. На сьогоднішній день десь 42%. Роботи планували закінчити до кінця 22-го, але через ситуацію на кордонах будівництво заморозили. Встигли поставити нові енергоефективні насоси. Були насосні агрегати 1250 кВт. Це дуже енергоємні насосні агрегати. Старим років було, зараз вам скажу, 35 до 40 років. Та головна проблема для Житомира – не очисні споруди, а сам ресурс – вода. Стан річки Тетерів погіршився, вона постійно цвіте. Тому старими спорудами ми вже довести до тієї якості, яка потребує на сьогодні Десанпін, це неможливо. Це неможливо. І тому вже вибрали цей новий проєкт, який враховує, що вода у нас дуже важка. Ми дуже раді, коли у нас йде дощ. Коли тоді набираємо, під домами стоять відра, баклажки, це хоче, тоді люди раді, що хоч яка-то вода. Бо в Августинівці її просто немає. Десятки років без води. У таких умовах живуть мешканці ось цих будинків. У селі немає централізованого водопостачання. Єдине джерело – пожежна машина. Ну, я можу 4-5 відер набрати, якщо я одразу їх принесла. А якщо я буду сюди ходити, то я вже не успію. Раз наберу і далі ні. Тягати відра із водою пані Валентині не дозволяє здоров'я, тож просить допомоги. Я нанімаю людей. Я отримую 2600. Від них треба мені за газ, за дрова купити, води на ніч, щоб привезли. І за світ заплатити, щоб багато я розгонюся. Місцеві жителі долають проблему кожен по-своєму. Хтось поповнює запаси у знайомих чи возить із міста. Для приготування їжі воду купують. У магазині вона коштує близько 2 гривень за літр. У цьому дворі мешканці обладнали собі криницю, а у квартирі пані Діни чоловік встановив ось такий бак із насосом. Воду бере у друзів. Тут стоїть насос, установка, для того, щоб можна було, якщо я включаю воду, зараз працює насос. Він подає воду і сюди, на душову, і подає на унітаз. У Широківській громаді пообіцяли питання вирішити. Кажуть, документи готові і на прокладання мереж, і на реконструкцію свердловини, і навіть гроші на роботи область вже дала. Та я думаю, що в найближчий час і при настанні необхідних погодних умов, які дозволять виконувати, у тому числі передусім земляні роботи, ці роботи будуть розпочаті і в цьому році виконані. А значить, з крані у цих будинках таки потече вода. А от жителі приватного сектору і надалі питимуть з криниць. Таких 4,5 тисячі населених пунктів в Україні.
А більшість не мають каналізації. Це теж проблема, бо забруднена вода потрапляє туди, звідки ми її і беремо. Тож виходить, проблема водопостачання – це поки замкнутий колообіг. Богдан Вербицький, Інна Гогой, Сергій Килимник, Ігор Воробій та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Успішний бізнес із чужого плеча. Україна – європейський лідер з імпорту уживаних речей. Секонд до нас везуть мільйонами тонн і часто просто як гуманітарку, тобто безкоштовно. А заробляють при цьому мільйони. Здавалося б, всі у вигоді. І продавці, і покупці, які за копійки купують фірмові речі. Однак така навала секонд-хенду – це потужний удар по вітчизняній легкій промисловості. І ще одне свідчення нашої бідності. Моя колега Ярина Марків про колообіг уживаних речей. Як думаєте, скільки років цим джинсам? Відповідаю – 30. Їх носила моя мама, потім сестра і, зрештою, я. Доношувати речі за старшими – звична справа для багатьох українських родин. А для декого виряджатися в чуже – навіть тренд. За вживаним одягом полюють, вистоюють у довжелезних чергах і навіть б'ються. Second hand. Ексклюзивні бренди за копійки чи текстильна пастка? Зовсім не дорого. І модно. Чому українці масово одягаються із чужого плеча? Речі, які імпортуються із померлих. Вони достатньо опрятні. І хто і скільки заробляє на секунді? Можна витрачати гроші з розумом, а можна просто викидати гроші на бренди. Про колообіг уживаних речей від перших до останніх рук далі. Це Людмила Тараненко, мисливиця за уживаним ексклюзивом. Одразу хвалиться. Прикрасу купила на барахолці. У Греції. Бо протягом 20 років разом із чоловіком жила за кордоном. Були на дипломатичній службі. Людмила каже, може дозволити собі одяг за різну ціну. Але навіщо платити більше, якщо можна виглядати на мільйон за копійки? А оце пальто взагалі я придбала за 10 гривень. Відомий італійський бренд. В ньому дуже гарний склад шерсті кашемір. А нове пальто цього ж бренду коштує? Біля 2000 євро. Хочу перевірити, чи справді таке добро можна придбати за дешево. Вирушаємо до секонд-хенду. А тут сила селена всього. І одяг, і взуття, і постільна білизна, і навіть іграшки. А ще... І гаманці, і посуд, і засоби догляду, щоправда, протерміновані. І Тутанхамон, і щось, не знаю, що. Ви брюнетка? Ну, давайте спробуємо. Спробую. Але спершу з'ясую, де це все було раніше, перш ніж потрапило на ці вішаки. Хто його носив, і головне, чи другі руки – це безпечно. У 2018 році було завезено понад там, 130 мільйонів тонн секонд-хенду, понад 3 кілограми. На кожного жителя України. І Україна в трійці світових лідерів з імпорту вживаних речей. І перша у Європі. 98% імпорту йде з європейських країн. Останні роки на перше місце вийшла Польща, далі Німеччина, Британія. Британці самі обожнюють секонд-хенд. Тут на кожному кроці черіті-шопи. В перекладі – магазини доброчинності. Сюди люди зносять речі, що розподобалися за малі чи за великі, або ті, які жодного разу так і не вдягнули. Сюди непотріб віддають за дурно, а тут одяг продають за безцінь, а виторг перераховують у благодійні організації. Часто у таких крамницях можна вихопити речі від кутюр, від світових модних домів та ще й з магазинними бирками. У мене часто є одяг мого внука, решти сім'ї, який нам більше не потрібний, але у доброму стані. Тож це чудова ідея пожертвувати його. Секонд-хенд – це дешевше, краще для довкілля, це одні плюси. Речі, які не знайшли своїх власників у магазині, продають сортувальним заводам. Ви спитаєте, що ж британці роблять із одягом з дешевших магазинів чи заношеним до дір? Його також не викидають, а відносять у спеціальні контейнери. Таких чимало на вулицях. У мене тут шкарпетки, рушники, постільна білизна. Звідси речі знову ж таки прямують на сортувальні заводи. А ось, власне, один із таких. З конвеєрів речі розподіляють на зимові, літні, дорослі, дитячі, загалом понад 100 категорій.
Ось тут ви можете побачити бюстгальтери, які ми відсортували сьогодні. Вони підуть у Західну Африку. Як і більшість пакунків, крім зимового одягу, його відправляють до Східної Європи, зокрема й в Україну. Гуртовим покупцям 100 кілограмів в секунду коштуватиме лише 10 фунтів, тобто менше, ніж 400 гривень. А український виробник легкої промисловості імпортує пряжу для виробництва тканини від півтора до $3,5. За кілограм. Тож дешевий секонд кладе на лопатки українські фабрики. А скільки вживаного одягу завозять в Україну взагалі задарма, як гуманітарку? При наданні статусу речам гуманітарної допомоги, це означає, що цей товар імпортується без сплати відповідних митних платежів. Вигідний бізнес і мільярдні втрати держбюджету. І не тільки мережеві магазини заробляють на секунді. Більшість із цих людей – перекупники. В день оновлення товару вони стають у чергу ще зночі. Потім долають поле бою, а брендову здобич продають втридорога через інтернет. Ось такий Gucci, шапочка Fendi, ось такий тренч Barbery, такі шапочки, підвалка ТНФ. Моя подруга займається таким бізнесом уже літ 5 точно. Весь секонд продає через інтернет і націнку ставить від 100 до 700%. Головне у цьому бізнесі – гарно презентувати річ і виставити на онлайн-майданчик. А для декого секонд-хенд – не заробіток, а справжній порятунок. Я вам скажу, що нам, пенсіонерам, це дуже вигідно. Гибкость в цінах теж цікаво. Навіть якщо сьогодні щось мені ціна не устраивает, я можу завтра прийти. Бо речі досить хорошої якості, навіть краще, ніж в магазинах. Але чи безпечні? Відомо, що весь імпортований вживаний одяг дезінфікують та обробляють хімікатами. Зачастую це достатньо токсичні і агресивні вещества, наприклад, формальдегід. З цим зв'язаний і такий специфічний запах. Але після прання і пресування такий одяг здоров'ю не загрожує. А на примірці слід дослухатися до порад. Не мірять речі на голе тіло. Пусть якась кофточка трикотажна, тоненька, але буде на тілі. Ті носки, в яких ви, наприклад, щось міряєте, то їх потрібно потім буде або вибросити, або постирати. Що ж, саме час підбирати одяг. Допомагає мені пані Людмила своїм озброєним оком. Я дивлюся, там непогано висить чебурашка. І не одна. Звідси бачите? Я звідси бачу. Ні, заношена вже, ні. Ну що це в нас висить за такий? Ні. Знову не те, бо тут сюрприз. Багато речей з такими вже дірками. Ну давайте спробуємо. Давайте, ризикну. Усього пані Людмила створила для мене три образи. В стилі кежуал та 70-х. Як гадаєте, на якому я зупинилась? На другому. І обійшовся він. І разом 115 гривень. Зовсім не дорого. Ірина Марків, Світлана Чернецька, Юрій Романюк, В'ячеслав Фролов та Максим Штан. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Доспівались і доїздились. Чому національний відбір на Євробачення у нас знову закінчився політичним скандалом? І хто ж буде за нас співати на весь світ у Турині? Говоримо після реклами. Продовжуємо подробиці тижня. Дякую, що дочекались. Срібна і, на жаль, єдина. З таким результатом збірна України повертається додому з Олімпійських ігор у Пекіні. Результат наших спортсменів, м'яко кажучи, дуже скромний, але очікуваний. Адже ще до початку змагань більшість аналітиків робила ставку лише на Олександра Абраменка, найтитулованішого спортсмена у нашій збірні. Він, до речі, вже багато років тренується за кордоном, бо в Україні просто немає умов для занять лижною акробатикою. Ну, а тріумфували на іграх норвежці. У них 37 нагород. На другому місці збірна Німеччини. Трійку переможців замкнув господар змагань Китай. І від цифр спортивних до музичних. Щаслива сімка. Саме під таким номером Україна виступатиме на Євробаченні. Щоправда, хто саме зі співаків поїде до Турину і досі питання. Бо нацвідбір на співочий конкурс вкотре завершився скандалом. За що дискваліфікували Аліну Паш? Чому звільнили голову оргкомітету? І хто ховав від учасників картки з голосуванням? Про Євробачення, яке за останні кілька років вже традиційно каже «до побачення» тим, хто переміг у відборі, подивіться далі.
Нацвідбір на Євробачення. Конкурс, що завершився скандалом, дискваліфікацією переможця і відставкою голови оргкомітету. То хто поїде від України в Турин? Про все це по порядку. Скандал щинився ще до відбору. Від участі усунули співака Лауда, бо його пісню вже виставили на Ютубі. А це суперечить правилам. І це не єдині заборони. Не можуть брати участі в конкурсі особи, які або виступали з концертами на території країни-агресора, або на окупованих територіях чи анексованих територіях, і ті, які брали участь у заходах, які фінансуються державою-агресором. Під цю норму ще до початку відбору могла потрапити й Аліна Паш. Соцмережі одразу зарясніли її світлинами з Москви, пригадали її поїздки до анексованого Криму у 2015 році. А втім, за день до виступу співачка принесла документ від прикордонників про те, що вона легально перетинала адмінмежу. Тож питання допуску закрили, і Паш до участі у відборі допустили. Ми не є детективне агентство. Ми отримали підтвердження, в тому числі документальні. Саме шоу обійшлося в рази дорожче, аніж у попередні роки. За даними Прозоро, у 20 мільйонів гривень. Раніше два півфінали проходили за 12 мільйонів. До складу журі увійшли співачки Тіна Кароль та Джамала і представник Суспільного – режисер Ярослав Лодигін. Саме його коментарі глядачі оцінили як образливі. Декілька разів представляли себе таким чином, як Україна, як українці – як такі люди з лісів, люди з гор в даному випадку, да? І мені здається, що настав час якоїсь іншої репрезентації. Та й технічно не усе минуло гладко. Гурт «Cloudless», який відкривав відбір, пісню співав двічі, бо зникла фонограма. Плутанина була і з фінальним підрахунком голосів. 2 бали. «Cloudless». Не повертається поки що до нас табличка. І хоча рахувати бали довелося на папері, фіналіста таки обрали. Перемогу у національному відборі на Євробачення 2022 отримує Аліна Паш. Чим можна брати Європу? Ну, чесністю, мені здається, і Африку візьмеш. Тому чесність – це буде перше, те, що буде треба транслювати. Очі, посил. Повідомлення у мене сильне і доросле. Паш перемогла за сумою балів. За неї проголосувала більшість у журі. А от глядачі обрали гурт «Калуш Оркестра». Різниця між ними 1 бал. Тож після поразки гурт пішов до організаторів, бо запідозрив фальсифікацію. Ми хотіли дуже сильно узнати, а от подивитись на ту зловіщу карточку, де глядацькі симпатії. І коли ми зайшли, від нас закрили двері просто перед носом, тримаючи цю карточку. І довго не відкривали. Потім відкрили, сказали, ми вам її не дамо, закрилися знову. Потім вони вийшли і просто втекли. Щоправда, аудитори запевнили, усе було чесно. Чому ми його не можемо побачити? От є десь написане правило, чому цього не можна зробити. Коли людина міняє весь час свої сучення, це, напевно, що ви випетляєте трошки. Та пристрасті лише розгорялися. Не встигла Аліна Паш насолодитися перемогою, як прикордонники відповіли Суспільному, що жодної довідки співачці про те, як і коли вона відвідувала Крим, не надавали. Ця довідка є фальшивою. Після цього Аліна Паш у Фейсбуці написала, що вирішила не їхати на конкурс. Усе через хвилю критики, злами соцмереж і погрози. Співачка також визнала, довідку підробив один із членів її команди. Каже, це зробили потайки від неї. Через годину після заяви Паш організатори повідомили про дискваліфікацію переможця. У більшості членів оргкомітету виникло бажання все ж таки припинити участь артистки Аліни Паш у відборі. А вже через день припинили співпрацю із членом журі та одним із організаторів нацвідбору Ярославом Лодигіним. Наглядова рада НСТУ прийняла рішення про звільнення Ярослава Лодигіна з посади члена правління суспільного мовлення за згодою сторін. І такі скандали вже стали постійним політичним акомпанементом відбору на Євробачення. 2016 року суперечки спалахнули навколо Андрія Запорожця, який виступав під псевдонімом Сансей. Журі запитало, чи вважає він нормальним виступати в окупованому Криму та у Росії. Тоді артист відповів, що він є громадянином світу. У нацвідборі тоді впевнено перемогла Джамала, яка і на Євробаченні тріумфувала.
У 2019-му співачка Маруф виграла право представляти Україну в Тель-Авіві, але на конкурс не поїхала. Її звинуватили у непатріотичних гастролях в Росії. Захейтили за політичні погляди і гурт «Анна Марія». Схоже, така історія буде повторюватися і в майбутньому. Вони являються результатом системних ошибок в роботі організації відборів. Через політизацію конкурсу Україна може й зовсім не потрапити на Євробачення цього року, побоюються організатори нацвідбору. Зараз вони на етапі підписання документів із Калуш Оркестра. Найбільш сильним артистом була Аліна Паш. От як артист, як виконавець, як носитель ідеї, обладаючий набором професіональних качеств, таланта, харизми. Калуш – опитний колектив, у них класна пісня. Надіюсь, якщо вони согласяться участвувати в Євровидінні, наскільки я зрозумів, вони там вроді як би согласні, я думаю, що вони виступять достойно. Втім, скандальна історія з нацвідбором поки не завершена. Калуш Оркестра таки вимагає показати картку з голосуванням. А тим часом у Турині жеребкування країн-учасниць Євробачення відбулося. За його підсумками, представник від України виступить у першому півфіналі під сьомим номером. Але досі невідомо, кому ж дістанеться цей номер. Інна Томіна, подробиці тижня, телеканал Інтер. На цьому все. Зустрінемось наступної неділі.